В прошлом году Игорь презентовал проект. Друзья, добрый вечер всем. Вітаю вас. Дякую всім, що прийшли. Раді вітати вас на відкритті виставки «Крихка пам'ять», архів кінооператора Леоніда Бурлаки. Чи потрібен кому-небудь перекладач на англійську? Does anyone need the English translation? Does anyone in the room require English translation? Отже, я передам слово Вікторії Мироненко, куратору виставки. Прошу. Я всіх вітаю. Виставка відбувається в рамках арт-програми Одеського міжнародного кінофестивалю. Ми дуже вдячні фестивалю і дуже вдячні Українського фонду культури за те, що він прийняв нас в цьому чудовому приміщенні. Я буквально пару слів скажу про те, що це за виставка. Справа в тому, що ми показуємо її вже не вперше. Перша виставка в нас відбулася в Києві в минулому році, потім в рамках Краківського міжнародного кінофестивалю і тепер в Одесі. Ці плівки, як ви вже, може, читали в тексті, були винайдені випадково Ігорем 2 роки тому. Вони були відскановані. Ми побачили, що там дійсно є декілька серій, які стосуються, наприклад, приватного життя, а декілька серій, які стосуються знімального процесу, як ви бачите тут. Але значна частина плівок була дуже пошкоджена, тому що емульсія вже була там зруйнована. Незважаючи на це, ми побачили в цих експресивних, безпредметних зображеннях дійсно самостійні витвори мистецтва, і тому вони представлені тут, навіть незважаючи на те, що ми не можемо ідентифікувати, що на них зображено. І таким чином цей ряд, якщо ви будете його переглядати з початку, ви зрозумієте, що цей візуальний ряд просто є метафорою людської пам'яті. Тобто спочатку ця пам'ять дуже чиста, а потім вона руйнується поступово, і на останньому кадрі від цієї пам'яті вже нічого не залишається, тобто зображення вже зруйновано абсолютно. Виставив від себе, додам, що мені дуже приємно представляти цю виставку тут, в Одесі, бо я сам в Одесі і автор фотографій, мій дід, кінооператор Леонід Бурлака, багато з вас його знає, ви працювали разом на Одеській кіностудії. І це для мене велика честь. Я радий, що ми нарешті можемо представити цю виставку в Одесі. Тому вітання автору фотографій, кінооператору Леоніду. Виставка відкрита. Будь ласка, дякуємо, що прийшли, і запрошуємо вас на келих вина. Це в сусідньому приміщенні. Зараз ми покажемо це.